Знаєте, в мене телефон завжди заряджений, але коли треба зробити терміновий дзвінок, то він або розряджається, або раптово закінчуються гроші на рахунку. Це як в тому анекдоті. Коли стюардеса розповідає правила поведінки під час падіння літака над океаном. Каже, рятувальні жилети у вас під сидіннями, а свистки від акул прикріплені до жилетів. А пасажир-песиміст відповідає, ага, в мене або жилет бракований буде, або акула глуха попадеться. Але зараз мова йтиме про акул шоу-бізнесу, які готові підкорювати глядачів новими хітами. Наступна учасниця чарту Анна Добриднєва з піснею «Між нами» отримає від вас п'ятірку. Між нами, хай заживе з роками, хай заживе з роками. Мама казала правду, бути разом не варто, бути разом не варто. Все, що було між нами, хай заживе з роками, хай заживе з роками. За правилами не ходять. Хто ти? Дивна цензура, що не пропускає одяг. Чому наші долоні не можуть зігрітись поруч? Тримав мене в полоні, а сам повернув ліворуч. Ти – це випадок фатальний, бери собі на пам'ять. Слово не втримане, знову куди мені ти? Це більше, ніж кохання, це більше, ніж кохання. Завершиться, як завжди. Все, що було між нами, хай заживе з роками, хай заживе з роками. Навколо горбати місто. Давай будемо сильні, надалі тримати відстань. Невже янголи наші наплутали щось на небі? Тебе вже не побачив, шукати мене не треба. Ти – це випадок фатальний, бери собі на пам'ять. Чорним по білому сто невідкритих листів. Це більше, ніж кохання, це більше, ніж кохання. Все, що було між нами, хай заживе з роками, хай заживе з роками. Мама казала правду, бути разом не варто, бути разом не варто. Дім,
Як ти думаєш, що важливіше в шоу-бізнесі? Гроші чи зв'язки? Знаєш, Лян, я думаю, харизма, зв'язки і гроші. Цікаво. А скільки ж треба харизми, щоб заспівати в дуеті із самою Тіною Кароль? Цього я тобі не можу сказати, але щоб постояти з нею поряд, то треба як мінімум кльово співати. І це вдалось зробити Нікіті Ломакіну, після чого він надихнувся і відзняв кліп, головною музою якого стала Тіна Кароль. Заінтриговані? Тоді дивіться просто зараз. Наш любов экстракт женщин, но мы по своей природе васаби. В любви нету ни капли лжи, нету ни капли фальши. Но пора лучше держаться от греха подальше. Слишком много без тебя, я слишком мало сы. Бросаю до черта, до белой, от белой до черной, чертова полосы. Может для тебя я далеко не икона, она, она. Может не формат для твоего эталона. В моих руках ты чувствуешь себя как дома. О-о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 -
Картина недалеких будней вся перед глазами. Ты говоришь до встречи с улыбкой и слезами. Ты ненавидишь и любишь в одно и то же время. Сроми сари для тебя давно уже стала системой. Утро лежим в постели, ты как тату на теле. Еще чуть-чуть и снова мы не видимся неделями. Завтрак и полетели, мы завтра вдруг посидели. Мы жизнь прошла толком, ведь пожить мы не успели, да. Может для тебя далеко не икона. Формата твоего эталона, она, она. Но в моих руках ты чувствуешь себя как дома. Мы неделимы, для нас все остальное невесомо. Кожен із нас пам'ятає свій перший поцілунок. Звичайно, а як це можна забути? Це було в садочку, його звали Павло, і він був дуже хоробрим. А я пам'ятаю все так, ніби це було лише вчора. То може це і було вчора? Ну от завжди ти так любиш зіпсувати момент. А може в мене зараз дуже романтична історія була б? Ну то давай розповідай, усім цікаво. А я не хочу вже. Ну то поки вімкну тобі кліп Цибульської і Дідзя, щоб ти надихнувся. Ти так давно завис у моєм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила,
що думав я, промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Напевно, ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і в уста, прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій то, що я прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю. Хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, іде. Як сонце зійде, все пропаде. Хочу тебе, люблю тебе. Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки дзіць, а? Дім, чому ти не з'їв кашу, яку я тобі знову приготувала? А з якої вона була крупи? Ну, з пельменів. Насправді це жарт, і Уляна дуже смачно готує. Ну все, ти задоволена? Бачиш, я хвалю тебе в ефірі каналу М2, а це, до речі, не дешево коштує. Діма, не халтур, а давай як домовлялись. А ще Уляна дуже хороша ведуча. Молодець, як я тебе люблю. Як Ірина Федишин свого продюсера? Швидше, як Кондратюк свого Віталіка Козловського. Шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю. Я тебе люблю.
в світі скарбу немає, кожне слово твоє ловлю. Друзі часто плутають мене з Богом і кажуть: «О, Господи, знову ти?» Дім, я так розумію твоїх друзів, але знаєш, нам із тобою ніколи не буде сумно. Так, твоя правда, і в нас є ще одна дуже важлива місія, яку ми маємо сьогодні виконати. Оголошення переможця завжди так хвилює, але цього разу зробимо все пафосно і з фанфарами. Тож я оголошую переможця, а ти імітуй барабанний дріб. Отже, сьогодні на першій сходинці найпозитивнішого чарту Джонні Бек Діо! Та-та-та-там! Злякалася б чи ні? Яке є тихе є ти слово, тоді промовила мені, мені. Ніякого і не пізнала, а може потім нагадала, сказавши снилося, снилося дурні. Моя ти доле
Якби можна було зупинити час і затримати цей момент. О, так, це крутий скіл, але мені більше імпонує телепортація. Ти тільки уяви, можеш прокинутись у Львові, а снідати вже в Канаді. От знову ти зі своїми жартами. А я так не хочу. Я не хочу йти від наших глядачів. Ну тоді ми не прощаємося, всього-навсього беремо паузу до наступного тижня. До зустрічі! Па-па!